Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух на авіабазі МЗДОК. Телеграм-канал Топор Помсти зазначає, що ведуться наземні бої. Загорівся літак ІЛ 76 який прилетів на авіабазу з Ірану. Джерела зазначають, що за останніми вибухами на аеродромах РФ можуть стояти ізраїльські спецслужби, які прекрасно знають, хто вчив та хто допомагав бойовикам Хамасу. У той же час Ізраїль злив мережу. Через своїх людей дані про 73 російських військовослужбовців зі стратегічної авіабази «Енгеліс-2», які причетні до атак української цивільної інфраструктури. Фахівці осінт-агентства Мольфар, яке спеціалізується у сфері приватної розвідки, встановили особи-льотчиків ВПСРФ з авіабази «Енгеліс-2», які бомблять українську цивільну інфраструктуру. Їхні особисті дані були опубліковані на сайті агентства. Команда Мольфар ідентифікувала 73 співробітника авіабази Енгліз 2 серед яких кілька Командирів, пілоти, штурмани і члени команди техніків, зібрано велику кількість персональних даних, включно з адресами проживання, номерами телефонів, акаунтами та паролями в соцмережах, подробицями біографії та послужними списками. Команда розслідувачів за відкритими джерелами створила реєстр із контактами військовослужбовців. Серед опізнаних значаться Симоненко Олександр, командир полку, полковник, бере участь у військових діях в Україні. Спочатку повномасштабного вторгнення, Батраков Олександр Юрійович, начальник штабу. Брав участь у бойових діях на північному Кавказі. Капша Трохим Олександрович, полковник, тимчасовий виконувач обов'язків командира з'єднання і начальника авіабази в Енгельсі, Брав участь у бойових діях у Сирії. Печачев Олексій Геннадійович, пілот Ту-95МС МС. Ізборськ. Народився в Мелітополі Запорізької області. Брав участь у війні в Сирії у 2015 році. Стегачов Олег Сергійович, пілот Ту-95МС МС. Воркута, брав участь у військових діях у Сирії, Дорофеєв Іван Федорович, пілот Ту-95 МС Мурманськ внесений до бази Миротворець як учасник вторгнення Росії в Україну 2022 року. Манягін Олександр Сергійович, командир ескадрильї Ту 95 мс внесений до бази Миротворець як учасник вторгнення Росії в Україну 2022 року. Ці пілоти, члени екіпажів, командири. Всі вони залучені до міжнародних воєнних злочинів, оскільки причетні до ударів по житлових кварталах і цивільній інфраструктурі України. Діяльність цих людей може і повинна бути визнана злочином проти людяності або Актом геноциду українського народу, і саме тому ці люди мають бути визнані міжнародними злочинцями. Вони і всі, хто здійснює ці атаки проти України, повинні розуміти покарання неминуче йдеться на сайті Мольфар. За інформацією СІН у будинках, де живуть сім'ї військовослужбовців авіабази «Енгліс-2», з'явилися написи Тут живе сім'я вбивці. – одна з найбільших баз ВПС Росії, звідки регулярно злітають. Бомбардувальники Ту 160 і ту 95 МС для повітряних атак по території України. Вона Розташована в Саратовській області приблизно за 900 кілометрів від Харкова. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.